Бельгія передає Україні перші майже 2 мільярди євро як відсотки заморожених російських активів. На переконання голови Київського безпекового форуму Арсенія Яценюка, хоча ці кошти далеко не покривають втрат України, але їх передача нашій державі і постраждалим громадянам – принципово важливий внесок у компенсацію за злочини агресора. Це лише перший, але правильний крок. За ним мають бути зроблені наступні. Схвалення рішення в державах групи Семи про передачу Україні ресурсів агресора, створення механізму такої передачі і визначення процедури застосування.